Торф копалина корисна, проте небезпечна та легко займиста. Надто у суху, спекотну та вітряну погоду. Так сталося і цього разу. Торфовища зайнялися на виїзді з обласного центру. Надзвичайники кажуть, пожежа стала через людську необережність. До осіння пожежі залучено 4 підрозділи 1-го ДПРЗ в складі 18 чоловік. Причиною загорання стало підпалювання сухої трави невстановленої особи. Кілька годин знадобилося рятувальникам, аби лише локалізувати пожежу. А от на її ліквідацію знадобиться набагато більше часу. Окрім поривчастого вітру, роботу ускладнюють і бур'яни. У цю пору року вони сухі та стають ідеальним матеріалом для розповсюдження вогню. Для того, щоб не розповсюджилась пожежа на значну територію, залучаються підрозділи ГУ ДСНС, тому що при згоранні торфу виділяється їдкий дим, який шкодить здоров'ю населення, а також екології. Загалом у Лезневому торф'яники горять вже не вперше. До прикладу, минулорічної осені такі пожежі занурили місто у суцільну димову завісу. Найчастішими причинами займань торфовищ надзвичайники називають самозаймання та людський фактор. Тетяна Присикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.